Сьогодні найманці по 100 долярів за годину. Вже грузом 200 відлітають з України. Летять-летять рефрижераторах під соків. Вертаються на Волгу до істоків. Летять-летять рефрижераторах під соків. Вертаються на Волгу до істоків. Із міцним слівцем під гітару та оплески військових. Саме так звучать пісні на передовій у виконанні волонтерки Юлії Зубрової. Протягом 2 останніх років для хлопців вона привозить не лише допомогу, а й авторські пісні. Волонтерка розповідає, під час перших візитів до наших солдатів її найбільше вразила повна відсутність українських військових пісень. Більше того, бачення АТО очима мирного населення та солдатів суттєво відрізняється. Але коли ти поживеш у артилерістів, побудеш 2-3 дня там, у снайперів, у піхоти, у мінерів, тобто і коли чуєш, чим вони живуть, як вони живуть, як вони бачать, то я пишу пісні вже від їх імені, як вони це чують, їхніми словами, воно виходить такий жаргонізм. Коли я це співаю хлопцям, вони просто, ну, ти бачиш так, як бачимо ми, ти говориш так, як ми спілкуємось на цій же мові. І оце саме велике надихання для мене, що вони сприймають мене за свою. Свою волонтерську діяльність Юлія починала разом із організацією «Вежа над Дніпром». Дівчата, як тоді, так і зараз, плетуть маскувальні сітки для військових. За 3 роки війни вони сплели військового інвентарю розміром з 5 футбольних полів. Кажуть, під пісні Юлії це робити легше та веселіше. Ці хлопці, які там, за допомогою Юлі нам стали ще ріднішими. І ви знаєте, це виходить не книжне якесь сприйняття, що десь воно йде. А це от ми от відчуваємо, що от оцей якийсь хлопчик буде оце може трогати ручками. А може там Юля це буде щось розказувати, а він щось пошуткує чи щось таке. Бо вони наближають і показують, що це не видумане щось, от воно окремо, а що ми там всі разом. Одним із найцікавіших випадків свого життя Юлія називає спів у прямому ефірі для сепаратистів. Свої пісні тоді вона використовувала як зброю. Саме сильне відчуття, от я вам скажу на фронті, навіть не коли там накриває тебе так хорошо, серйозно, а то я коли дають тобі рацію, ставлять біля тебе рації і на ворожу територію ти співаєш пісні. І кажуть, що не дай Бог ти зіб'єшся, щоб вони не зрозуміли, що то не в запису, що то живий ефір, тому що зразу вичисляють і накривають. Окрім військового обладнання, волонтери допомагають солдатам ремонтувати і музичні інструменти. Через їх руки уже пройшли десятки баянів та гітар.